Доброго дня. 26-27 березня міжфракційне об'єднання «Депутатський контроль» планує зробити планове виїзне засідання до міста Одеси. На протязі останніх кількох місяців до нас були дуже багато звернень від людей, які займаються бізнесом, які займаються імпортом, щодо корупції, щодо контрабанди в місті Одеси. Також окремо звернення численні надходили від того, як функціонують конвертаційні центри також в місті Одеси. Насправді, ті кошти, які розкрадаються на протязі багатьох років і які не йдуть в бюджет, це мільярди. І Одеса є саме тим містом, через яке проходить найбільше контрабанди. Зараз є державна позиція щодо того, щоб максимально зробити всі умови, щоб знищити корупцію та контрабанду в місті Одеси. Ми плануємо провести 4 круглі столи, які будуть проходити окремо з силовими органами. Вже погодились і попередньо ми зустрілись з першим заступником голови Служби безпеки України Артюховим. Ми зустрілись з генеральним прокурором Шокіним. Плануємо на цьому тижні зустрітися з міністром ВД Аваковим та з Державною фіскальною службою та таможеною службою щодо того, щоб нам надали саме всі можливості для підтримки боротьби з контрабандою депутатською групою міжфракційної «Депутатський контроль». Також в місті Одесі ми плануємо зробити і провести круглі столи та робочі групи з громадськістю Одеси, з бізнесом, який займається, в якого виникають проблеми, та окремо засоб масової інформації. Крім того, вчора, як ви бачили, саме в тому числі по інформації депутатського контроля, було накрито один з конвертаційних центрів, а саме це був банк «Союз», по якому на протязі кількох місяців писав депутатський контроль, і вчора на кінець-то припинили роботу цього конвертаційного центру в місті Києві, які в тому числі, як виявилось, навіть знайшли в ньому печатки ДНР, які працювали окремо на сепаратистів. На жаль, в цій ситуації не втручався Національний банк, хоча ми неодноразово звертались з цього питання, тому сподіваємося, що зараз уже ситуація кардинально міняється, і Генеральна прокуратура, Служба безпеки і МВД будуть разом спільно з нами працювати. Тому запрошуємо всіх бажаючих імпортерів, які працюють через таможену службу міста Одеси, долучитись до нас 26-27 березня. Дякую. Доброго дня. Пройшов рік з подій Євромайдану та призначення нового керівництва Державної фіскальної служби. У підприємців і бізнеса був досить значний і обґрунтований запит на те, щоб змінилися схеми діяльності в ДФСі, припинилася нарешті корупція, припинилися побори, припинили примушувати підприємців і суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності до роботи по тих чи інших схемах. Що ж ми маємо через рік? Всі схеми живуть, і гроші йдуть повз державний бюджет України в кармани корумпованих чиновників. Якби насправді митниця працювала так, як потрібно, ми б з вами мали ще один бюджет України. Якщо коротко підсумувати ті схеми, про які нам відомі, про які нам повідомляють в ході здійснення наших депутатських повноважень, то ми бачимо досить нехитрий інструментарій. Занижується митна вартість. Зокрема, якщо говорити про Одесу, то неопломбовані контейнери заходять в порт і за попередньою змовою службовими особами митниці надається доступ до цих контейнерів. Вони вивозяться поза зону митного контролю, дорогий товар замінюється на дешевий і потім цей контейнер повертається в порт і розмитнюється, подаються документи на митне оформлення з більш дешевим товаром. Про що взагалі можна вести мову, про яку побудову правової держави і реформу, якщо навіть по центральним телеканалам ми бачимо в прямому ефірі на простому дрібному прикладі, як можна завести машину із Польщі за підробними документами, із оформленими від офшорної фірми і значним заниженням митної вартості. Саме тому я, як член податкового і митного комітету, представник від депутатської фракції «Самопоміч», вирішила приєднатися до міжфракційного об'єднання «Депутатський контроль». За рік нічого не змінилося.
Ми з вами не знаємо про реальні кримінальні справи, про вироки, винесені судами, про притягнення до відповідальності посадових осіб, податкових, митних органів за сприяння у здійсненні підприємцями незаконних схем. Немає жодних вироків по конвертаційних центрах, по площадках, які нав'язувалися попередньою злочинною владою до роботи, примушували працювати підприємців з вказаними суб'єктами фіктивними підприємництва. Саме тому ми повинні контролювати, здійснювати в порядку парламентського контролю нагляд за правоохоронними органами, за порушеними кримінальними справами, які на сьогоднішній день є, але не розслідуються належним чином. Дякую. Якщо немає запитань, то брифінг завершено. Дуже дякуємо.